Глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У звільнених від російських окупантів населених пунктах Харківщини захисники України знаходять розстріляних, убитих та закатованих. Про це повідомив військовий журналіст Олександр Шульман на своїй сторінці у Фейсбук. Шульман заявив, що підрозділи бурятів вчинили безчинства на території, де вони перебували. Захисники України побачили у Харківській області Нову Бучу, Ірпінь та Гостомель. Журналіст зазначив, що росіянам немає вибачення за скоєне, і він із жахом припускає, які страшні знахідки будуть знайдені в Ізюмі після звільнення міста. Циркуни, Старий Салтів, печеніги росіян вибили, і наші побачили те, що бачили в Бучі, Ірпені, Гостомелі. Розстріляні, вбиті, закатовані – це зробили буряти. Ще раз, буряти вбили в Харківській області сотні людей. «Пишу навмисне російською, прощення росіянам не буде», – написав Шульман. В свою чергу у Росії існує інтернет-видання під назвою «Люди Байкала». Журналісти цього видання позиціонують його як інтернет-збірник історії про те, як живе, або точніше, за їхніми словами, виживає Байкальський Сибір. У березні 2022 року видання відкрило нову рубрику під назвою «Воєнні. Погибшие в Україні», в якій публікують повідомлення про російських військових з Іркутської області і Бурятії, які загинули під час виконання операції з демілітаризації і денацифікації в Україні, пише Влад Волошин, кореспондент «Армія Інформ». Це досить сміливий крок – публікувати відомості про російські втрати, адже керівництво Міноборони РФ намагається приховати їх, обравши політику повного заперечення на кшталт «їх там нєт». Тепер Москва заявляє, що в неї потерь нєт, але «Люди Байкала» інформує, що похоронки та цинкові труни, починаючи з 24 лютого, приходять до Бурятії та Іркутської області майже щодня. Інформації щодо загиблих мало. Найчастіше біографія вигляд має такий. Народився, навчався, був призваний до армії, уклав контракт. Загинув в Україні. Тут ми збираємо все, що відомо. Так звучить преамбула до списків загиблих російських військових, опублікованих на сторінках видання. Ці списки нараховують на 08.05.2022 року Республіка Бурятія – 117 осіб, Іркутська область – 30 осіб. Тобто навіть у такому, якщо порівнювати з іншими негусто заселеному регіоні РФ, за 2,5 місяці російського широкомасштабного вторгнення журналістам вдалося виявити 150 загиблих, і це лише ті потері, тіла яких доставлені в регіон для поховань. Приблизно такі ж втрати 112 загиблих представників Республіки Бурятія за 2 місяці операції в Україні дає й фонд «Свободная Бурятія», повідомляє видання «Настоящее время». І втрати ці зростатимуть, адже 11-та окрема гвардійська десантно-штурмова бригада з Улан-Удэ зараз бере участь у наступі російської армії на Херсонщині. Видання НВ цитує слова голови фонду «Свободная Бурятія» Олександра Гармажапова про те, що Бурятія дуже бідний регіон, тому іншої перспективи, ніж їхати вахтовим методом на роботу на північ Росії або йти на контракт, в російську армію там немає. Контрактна служба є дуже популярною серед місцевих чоловіків. Посилаючись на ці підрахунки, інше російське видання «Медуза» повідомляє, що Бурятія посідає друге місце серед російських регіонів за кількістю загиблих на війні в Україні. Більше лише в Дагестані. Водночас на похорони, які в Улан-Удэ та інших населених пунктах республіки відбуваються практично, щодня звучать слова підтримки Росії в боротьбі з нацистами і подяка армії за те, що загиблих солдатів не покинули, а доставили додому, адже скільки ще залишилось в полях, ви самі бачите щодня. Їх просто не забирають. «Медуза» на своїх сторінках передруковує репортаж з одних таких похоронів, який опублікувало згадане вище видання «Люди Байкала» під заголовком «Тут все пропахло мертвецами». Как в Бурятії хоронят воєнних, погибших в Україні. Автори матеріалу розповідають, що місцеві влади хоч і анонсують похорон одного військового, насправді ж в один день ховають одночасно декількох. Похорони перетворюють на мітинги із патріотичними промовами і молитвами буддійських лам. «Плачу родичів не чутно, буддистам не можна плакати на похороні і сильно сумувати за покійником. Після смерті його душа має пройти шлях на небі і через 49 днів переродитись у новому тілі. А сльози закривають дорогу, не дають померлому піти», розповідають автори з видання «Люди Байкала». Часто після таких похоронів декілька родичів, друзів чи знайомих записуються добровольцями у військові підрозділи, які готуються до відправки в Україну, щоб відомстити. Про загиблих в Бурятії не бажають офіційно повідомляти ні ЗМІ, ні місцеві влади, а силовики забороняють будь-яку зйомку на поховальних заходах. Один із родичів загиблого пояснив це так: «Хакери з України крадуть інформацію і роблять фейки, нам так воєнні сказали. Цих людей не виправити, принаймні нам, журналістам, а от ЗСУ з цим цілком справляється».
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!